Здесь лодки і чудово пахнуть. Коли робимо гарбузову кашу, ми завжди трішечки додаємо туди рису і, ну, звичайно, цукор і масло. І вона смачна. Покажу вам ще зелені гарбузики чудові. І бджілка, яка іще літає над квіточками. Ну, щодо томатів, то в цьому році у нас їх було мало, томатного соку не зробили, але салат ще їмо. І наїстися, наїлися. Саме ті, які були в затінку, саме ті не захворіли. А ті інші, які захворіли, вони, звичайно, принесли плоди, але їх було менше. Я вам показувала, розповідала. Нічим ми їх не обробляли, обробили спочатку, поки не було плодів, біопрепаратом. От бачите, показую вам, ще є зелені. І, звичайно, їх тих, що не захворіли, їх небагато. Це ці, що в інжирній ямі. Тут 4 кущика. Ну, вони потягнулися, їм мало світу. І подивимося на. Так, ми все так зараз. Щось тут лопнув трішечки. О, його вже треба забрати на салат, тому що вже тут і слимачки почали його ласувати. І ще кабачок. Зараз кабачки пішли, тому ми збираємо і віддаємо людям, в кого є кури. Вони. А зараз навіть в селах не дуже. Хочу сказати, так, оскільки я розпочала цю тему, я все-таки скажу. Проїхали ми якось одним селом, буквально 20 кілометрів від Дніпра. Ми хотіли знайти звичайну курку, яку не кормлять хімією, яку кормлять, наприклад, кабачком з дертю. Тому що хотілося взяти чисте м'ясо. Що нас поразило, друзі? Нас поразило те, що, проїхавши все село, ми ніде біля доріг не побачили гусей, качок, курей, так як раніше, пам'ятаєте, бігали. Це говорить про те, що молодь виїжджають в міста. Так, ти балакаєш до мене. І ті, хто залишаються в селах, ті не тримають своє господарство. А ті, хто тримають, буквально вони хочуть за 2 місяці вигнати цю курочку. Зразу зрозуміло, яким чином вона виросте, та курочка. Це буде те саме, що з магазину. За 2 місяці вони вирощують курочку, ріжуть в морозильну камеру. І потім продають типа своє. Ідемо, друзі, далі. І тому ми дуже довго шукали, кому віддати кабачки. Тобто, хто тримає курей. Друзі, зацікавило мене ось початок молодого кабачка. Так, я його так не покажу.